України. Я служу народу України. І живу за законами її Збройних сил. І живу за законами її Збройних сил. Я завжди ставлю на перше місце виконання бойового завдання. Я завжди ставлю на перше місце виконання бойового завдання. Я ніколи не прийму поразку. Я ніколи не прийму поразку. Я ніколи не спасую перед труднощами. Я ніколи не спасую перед труднощами. Я ніколи не залишу в небезпеці бойового товариша. Я ніколи не залишу в небезпеці бойового товариша. Я завжди підтримую свою зброю. Я завжди підтримую свою зброю. Бойову та іншу техніку. Бойову та іншу техніку. І самого себе в готовності до бою. Самого себе в готовності до бою. Я експерт. Я експерт. Не профессионал своєї справи. Не профессионал своєї справи. Вражати і знищувати ворогів України в бою. Я! Yeah!